До участі запросили учнів 5-11 класів. Всього вони надіслали 86 наукових робіт. Ті, що пройшли заочний відбір, потрапили до фінального етапу. Серед них – розробка 12-річного Данила. На форумі хлопець представив проєкт, присвячений експериментам з піною. Ну, працював я над ним більше 2 років, а ну, коли був маленький, то дуже любив створювати піну з бульбашками, робити. Допомагала мені бабуся, сестра, мама. Я хочу більше вивчати це все і робити більш масштабні проекти. Науковий зріст свого онука відмічає і бабуся Данила. Ще в 5-му класі, коли він навчався, теж вивчав природознавство, вже ми з ним зробили просту роботу так по бульбашках. Тепер вже більш серйозно перейшли на більш серйозну тему, а далі бульбашки, да, що це таке, що це піни, і вони, виявляється, дуже широко використовуються у нас. Хліб – це піна, і бісквіт – піна, і піноблоки. Юні науковці представили свої творчі проєкти у 3 категоріях – фізика, астрономія та власні технічні розробки. Є роботи, на перший погляд, прості, але все одно дітям треба було народити свою ідею, продумати, як її виконати і надіслати сюди. У нас є своя заморочка, ми не називаємо їх переможцями, як на звичайних інтелектуальних змаганнях, ми їх називаємо лідерами. Жива вода, дослідження фізичних властивостей поліетилену, карта зоряного неба – це лише декілька тем серед розмаїття наукових робіт, над якими працювали юні фізики та астрономи. На ювілейному обласному форумі звання лідерів отримали 20 проєктів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.